Вітаю, ви на каналі Сила Спорту. 13 березня у Бахрейні відбувся перший великий міжнародний турнір Стронгменів у 2021 році. Острів Сили за три години 14 атлетів виконали по 5 вправ. Це був перший серйозний турнір Олексія Новікова після здобуття титулу найсильнішого у світі, і він довів, що недарма носить це звання. Новіков переміг у двох і став третім у трьох вправах. Що дозволило йому перемогти в загальному заліку з відривом у 10 балів. Незважаючи на титул найсильнішого у світі, Новіков продовжує вражати любителів та фанатів стронгмену. Під час трансляції можна було почути неодноразово від коментаторів та прочитати дописи глядачів, що він феномен. Також всі очікують на протистояння Олексія з поляком Матеушом Кілішковським. Перша вправа турніру станова тяга. Треба було підняти 6 ваг. Від 320 до 440 кілограм. Вага Олексія на турнірі була 136 кг. На World Strongest Man він становив рекорд в тязі 537,5 кг. На цьому турнірі він став третім. Цікаво, що організатори спершу хотіли, аби спортсмени самостійно додавали вагу, але все-таки прийняли рішення, щоб це робили асистенти. Друга вправа була таємною. Про неї спортсменам повідомили тільки за 24 години до турніру. Прапор був прив'язаний до мотузки, на кінці якої прикріпили 75 кілограм. Стронгмени повинні були піднімати вагу, поки прапор не підніметься на висоту 50 метрів. Також його треба було опускати під контролем. На виконання давали 60 секунд. У цій вправі Олексій теж став третім. У третій вправі підняття гантелі вагою 100 кг йому вже не було рівних. Нагадаю, що Новіков світовий рекордсмен у піднятті такої гантелі 11 підйомів. Повторити рекорд не вдалося, але 10 успішних спроб дозволили йому впевнено перемоти. Хоча б якби в одному з опускань гантеля не відскочило сторону, він би мав достатньо часу і на ще один підйом. До турніру Олексій планував підняти 12 разів. Четверта вправа, естафета, погрузка. Потрібно було перенести на 20 метрів та розмістити на платформі шину вагою 100 кг, кулю Атласа вагою 120 кг на 15 метрів та 140 кг щит на 10 метрів. Щод не тільки був найважчим, але й найменш зручним для переміщення для підняття. Кілька атлетів не змогли з першого разу його підняти на платформу і впускали на землю. Проте Новіков дуже швидко і візуально дуже легко його завантажив за рахунок правильної фіксації ще при піднятті. Остання п'ята вправа кулі Атласа. Цього разу стронгмени піднімали не звичні 5 куль чи одну на рази, а 10 куль. Вага 10 куль варіювалась від 100 до 200 кілограм. На виконання вправи було 2 хвилини. Світовий рекордсмен у цій вправі Том Столтман 40,7 цілих секунд, хоч і без рекорду, але переміг і підняв всі кулі за 67 секунд. Підняв всі кулі і Новіков, але з третім часом. Проте це не завадило йому перемогти. Дуже крутий виступ Новікова, особливо враховуючи, що в нього й далі болять коліна. А перед змаганнями він хворів. Олексій довів, що його перемога на World Strongest Man не випадкова. Більше про турнір, а особливо про його заколісся та підготовку Новікова. Дивіться на його каналі. Посилання я залишаю в описі. Також підписуйтесь на наш канал та пишіть в коментарях, чи цікавий вам такий формат відео, і чи збільшити кількість відео новин про досягнення українських спортсменів.